Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі друге відео з курсу «Традиційні писанки Кропивниччини». Писанки мого краю входять до колекції Володимира Ястребова. Це понад 60 зразків. Особливістю колекції є болгарські та молдавські писанки. Писанка Крестовця походить з селища Вільшанка. Пишуть її не по білому яйцю, а по жовтому. Спочатку фарбуємо яйце сушеними квітами ромашки лікарської. Пишемо поясок, а потім хрести. У червоний колір гарно фарбує дерево роду Цезальпінія. Тривалість фарбування – до 15 хвилин. Цей барвник можна замінити мареною красильною. Марена фарбує дещо довше.
По червоному тлу пишемо завитки, кола, крапки і заповнюємо поясок. Залишається забарвити писанку у чорний колір. Найкраще з цим завданням упораються ягоди бузини чорної. А тепер зводимо віск і відкриваємо приховане. Дякую за увагу. До зустрічі!